Дорога моя команда, дорогі співвітчизники, дорога Україна, дорогі українці по всьому світові, дорогі друзі, дорогі представники засобів масової інформації, ніколи не здавайся. Ніколи, ніколи, ніколи. Не здавайся в великому, не здавайся в малому, ні в значному, ні в дрібному. Ніколи не здавайся, якщо це не суперечить честі і здоровому глузду. Саме цими словами великого британця Вінстона Черчилля я керувався завжди. Ніколи не здавайся, чув я в 14-му році, коли отримав від Януковича пограбовану і обеззброєну країну. Країну, на яку сунула путінська орда, і коли закордонні лідери дзвонили не привітати з вибором, а висловити щирі співчуття. Прямо казали, що жодна країна світу не стояла перед такими викликами, як тоді були перед Україною. Хочу наголосити, тоді, до речі, охочі стати президентом було набагато менше. Черги точно не було. Ніколи не здавайся, чув я, коли ухвалював рішення ще раз кандидувати в президенти 2019. І ясно ж було, наскільки запекло очікується боротьба на фоні тієї брудної інформаційної війни, які вели проти мене зсередини мої політичні опоненти, а ззовні російські фейкові новини і потужна пропагандистська машина гібридної війни. Ніколи не здавайся, чую я і зараз, коли бачу ці результати екзит-полів. А вони очевидні і дають підстави зараз подзвонити моєму опонентові і привітати його. Зробити так – це вперше в практиці, але зробити так, як прийнято в цивілізованих європейських демократичних країнах. Сьогодні, 21 квітня, бо я завжди маю пам'ятати, що завтра настане 22 квітня. І нам треба кожному з нас, кожному з членів моєї команди, фантастичної команди, друзі, 22-го нам треба об'єднатися і боронити Україну. І нам потрібні спільні зусилля. Дорогі українці, вже наступного місяця я залишу пост глави держави. Так вирішила більшість українців, і я сприймаю це рішення. Я піду з офісу, але хочу твердо наголосити, я не йду з політики. Я залишаюся в політиці, буду боротися за Україну і хочу окремо пояснити, чому. Бо наша команда має захистити ті здобутки, які ми з вами спільно з українським народом вибороли в надзвичайно складних умовах за ці 5 років. Захистити європейську і євроатлантичну стратегію, ті принципи, ті цілі, ті очевидні, абсолютно рубежі, на яких ми вийшли за цих 5 років, і які тепер, на жаль, поставлені під загрозу. Наша команда буде їх захищати. Наша команда буде захищати курс на членство в Євросоюзі та НАТО. Наша команда наголошує, бо лише в цій найсильнішій і найпотужнішій в світі безпековій організації ми можемо гарантувати безпеку України і безпеку кожного її громадянина. Ми можемо отримати надійний захист від Росії як країни-агресора. Наша команда
Наша команда буде захищати безвіз, бо окремі члени Конституційного суду дуже швидко переорієнтувалися на нову владу і зараз планують визнати неконституційним електронне декларування, а саме це було умовою безвізу. Ми будемо захищати безвіз, бо це те право, яке виборов мій народ, якого ми досягнули за останні 5 років. Наша команда буде захищати українське військо, українську армію від атак зсередини країни і від будь-яких спроб применшити історичне значення її подвигу. Деякі не розуміють, яку відстань ми пройшли за ці 5 років забезпечення оборони держави. Наша команда буде захищати українську мову. І справа не тільки в тім, що ми вже зробили. Квоти, пісні, фільми, радіо, книги. А якщо Верховна Рада наступного тижня ухвалить закон про мову, я буду щасливий і гордий, що я, як президент України, буду мати змогу його підписати. І точно підпишу. Сьогодні вербна неділя, ход Господень в Єрусалим. Я зустрів його разом з своєю родиною, молитвою Михайловському Золотоверхому. І наша команда буде захищати Православну Церкву України від реваншу. І ми не допустимо цього реваншу. Бо коли ми зняли ярмо російської церкви і Росії з Православної Церкви України, це ще один міцний фундамент нашої державотворчості, нашої духовності. І, до речі, ми все ще очікуємо вибачень за термос. Наша команда буде захищати стабільність фінансово-банківської системи, бо вже очевидно, що з Коломойським планують розрахуватися за підтримку на виборах поверненням Приватбанку. Скасування його націоналізації створить ризики для коштів десятків мільйонів вкладників українців. І ми будемо захищати десятки мільйонів українців. І крім того, це спровокує потужну кризу в наших відносинах з міжнародними фінансовими організаціями, як наслідок падіння гривні і нову економічну кризу. Ми цього точно не маємо допустити. Наша команда буде захищати потужну світову міжнародну коаліцію, яку ми дбайливо створювали ці 5 років, на підтримку України. І якщо не будуть імплементовані, підписані, в тому числі і Україною, мінські домовленості, наша команда буде захищати продовження режиму санкцій проти Росії, як єдиний механізм забезпечення виконання взятих на себе зобов'язань, деокупації Донбасу і звільнення України. Наша команда буде протидіяти планам Кремля сформувати лояльну для себе більшість під час парламентських виборів. І це ще одна причина, чому я маю залишитись в політиці і боронити державу. А ще наша команда буде захищати децентралізацію. А ще наша команда буде, Марина, захищати інклюзивну освіту. А ще наша команда буде захищати нову українську школу. А ще наша команда буде захищати реформу сільської медицини. А ще наша команда буде захищати електронні закупівлі. А ще наша команда буде захищати конкурси при
залучення до державної служби. А ще наша команда буде захищати енергетичну незалежність нашої держави. А ще наша команда буде захищати енергоефективність. А ще наша команда буде захищати все, що ми зробили за ці 5 років, і я пишаюся тим, що зробила наша команда, бо наша команда... Бо наша команда є вся Україна, і вашими зусиллями це вийшло. Бо якщо би я не мав вашої підтримки, вас, всіх українців, нічого б не вийшло. Дорогі українці, я хочу наголосити, що новий президент буде мати сильну опозицію. Дуже сильну. Але я хочу сказати, що країна, наша найкраща в світі Україна, від цього лише виграє. Я точно це знаю, бо ми можемо перемогти лише тоді, коли в країні буде панувати демократія, верховенство права, захист прав людини, забезпечення зростання добробуту і все, що характеризується назвою європейський напрямок розвитку. І в той же час я хочу наголосити, щоб ніхто навіть не сумнівався, що особисто я і вся моя команда готова підставити плече президенту в усіх його рішеннях, які відповідатимуть національним інтересам України. І наближатимуть нас до Євросоюзу і НАТО. І між офіційним оголошенням виборів і інаугурацією я готовий без жодних обмежень витрачати будь-який час для того, щоб допомогти новому президенту увійти в курс справ в найменших деталях. Більше того, я готовий передати йому всю мережу міжнародної підтримки України. Цю мережу, яку ми так байливо вибудовували роками. І це і є та реальна сітка, а не там, де нас безпідставно звинувачували опоненти. І ще одне дуже важливе, друзі. Вибори пройшли чесно. Вибори пройшли прозоро. Вибори пройшли в повній відповідності з європейськими стандартами. Здавалося, ну що б тут такого? А я хочу наголосити, що в умовах війни, в умовах російської агресії, ми з вами зберегли демократію, зберегли право вибору українців обирати собі владу. І бездоганно провели вже зараз 2 президентських кампанії. Одну парламентську, місцеву. І ми залишаємося єдиною демократичною країною на пострадянському просторі з усіх народів колишнього Радянського Союзу. І, дорогі українці, ми єдині, де є реальне, а не паперове право міняти владу тоді, коли ви, українці, вважаєте це за потрібне. Це є найбільше наше досягнення. Це є ознака європейської демократичної країни. І я пишаюся тим, що я, Петро Порошенко, захистив це право українців. І хочу нагадати, що серед брехливих чуток і брудних пліток, які поширили мої опоненти про те, що нібито я збирався скасувати вибори, що ми намагаємося перешкоджати їм, що у нас буде перешкоджання вільному волевиявленню громадян. Друзі, я навіть не чекаю вибачень від опонентів. Господнім суддям. А сьогодні, 21-го, я хотів би подякувати всім українцям. По-перше, за спільну роботу протягом 5 років над вирішенням завдань історичного масштабу, стратегічних завдань, які повстали перед Україною, і які спільно ми далеко просунули своїх вирішень. Зробили безпрецедентний обсяг роботи. І приємно, що всі наші міжнародні партнери чітко наголосили, що за 5 років президентства Порошенка було зроблено набагато більше, ніж за 1/4 століття до цього. Це є наша з вами перемога.
Але ще я хочу сказати, що у нас точно попереду ще безліч невирішених проблем. Безліч відкритих ран. Але я наголошую, сьогодні країна набагато сильніша і набагато в кращому стані, ніж 5 років тому. Це факт. І очевидно, що люди, український народ, розраховували на більше. Прагнули більшого і прийняли сьогодні те рішення, яке вони прийняли. Я хочу сказати, що я вдячний кожному українцю. Друзі, я вам вдячний незалежно від того, за кого, пане Мустафа, ага, мої шанування. Я вдячний незалежно від того, за кого ви проголосували 31 березня. Я вдячний за сьогоднішню активну громадянську позицію. Ще раз наголошую, я вдячний своїй фантастичній команді, найсильнішій в Україні, найпатріотичнішій, найпрофесійнішій, наймотивованішій. Друзі, ви найкращі. І я хочу сказати, що ми з вами ці роки працювали над складними реформами, вирішенням і розв'язанням надскладних завдань. І хочу подякувати окремо і тим, хто до нас приєднався під час першого туру. Я точно буду продовжувати робити, я залишаюся в політиці, щоб вам було не соромно за голос, який віддали за Петра Порошенка і його команду. Окремо я хочу подякувати тим, хто знайшов в собі сили вибачити мені мої прорахунки і помилки і кинувся в атаку пліч-о-пліч з нашою командою, в складі нашої команди перед другим туром. Велике вам спасибі. Нам точно треба тримати цю єдність і цю міць. Бо саме ваша підтримка і підтримка мільйонів українських виборців не дозволяють мені зараз образитися, замкнутися в собі, умити руки або стати осторонь. Ми точно маємо захищати Україну, точно маємо вести її вперед. Ми сьогодні не виграли бій, але це точно не означає, що ми програли війну. Попереду у нас немало битв. І я вам хочу наголосити, Україна точно переможе. І ще я хочу подякувати мою родину, бо вона втомилася більше за мене за ці роки мого президентства, повірте мені, бо це було нелегко. І я хочу подякувати за те, бо сьогодні ми мали дуже таку ретельну розмову. Я хочу подякувати, що вони без радості, можливо, але з великим розумінням поставилися до того, до мого рішення залишитися в політиці. Я маю їх підтримку, і для мене це надзвичайно. Друзі, я просто пишаюся своєю дружиною, не тільки тому, що вона фантастична дружина, перша леді, але в мені назавжди буде її образ з українським прапором на стадіоні, яка йде, яка рухає до свого чоловіка. Марина, я дякую тобі, я дякую дітям, я дякую батькові за те, що ви завжди поруч. І я знаю, що в найближчі дні, а вони, я маю це визнати, будуть для мене психологічно непрості. Я точно маю розраховувати на свою родину, на свою дружину, на свою команду. І ми точно все подолаємо. Браво! Я не бачу, де Ахтем, але я чую його голос. Ахтеме, дякую тобі. Знаєте, ну відвертість за відвертість. Друзі,
Я сьогодні скажу одну річ, яку я публічно не казав ніколи. Воно, чесно кажучи, ну, дуже пафосно. Але ця річ, слухайте, я люблю Україну. Я точно дуже її люблю. Я люблю свій рідний український народ. І цим почуттям я керувався всі роки мого, повірте, нелегкого президентства. І за ці роки розповіли про мене багато жахливої неправди. І якби я міг в неї повірити, я би сам за себе не проголосував. Але мине час. Історія все розставить по своїх місцях. Завершити я хотів би теж словами Черчилля, який той сказав 26 липня 1945 року, коли він пішов у відставку після виборів, які не зміг виграти. Він сказав: мені лише залишається висловити народу моєї країни, заради якого я працював всі ці повні негараздів і небезпеки роки. Висловити народу свою глибоку вдячність за постійну і всебічну підтримку, яку він надавав мені під час моєї служби. А також за численні прояви прихильності до свого відданого слуги в розумінні Черчилля, в розумінні Фільма. Але, друзі, я оптиміст. І наголошую, що все буде добре. І Україна буде успішною країною, великою країною, європейською країною. І це є завдання влади, і це є завдання опозиції. Ми з себе точно не будемо знімати відповідальність. Ну і завершити я хочу словами, що я буду молитися в поточній ситуації. Боже, бережи Україну. Дякую.